Як і обіцяли, ми повернулися в нашу ранкову студію. І як завжди о цій порі у нас телеміст із містом Лева. Отож, давайте їх кликати і вітатися з нашими співведучими. Що ж, у нас є подарунок для телеглядачів. Це невидимий телекомунікаційний міст між Ужгородом та Львовом. Маємо вже на зв'язку наших колег з Закарпаття. Доброго ранку, Ужгороде! Як ваші справи? А от чи хтось із вас відвідував щось подібне? Ану, зізнавайтесь. Насправді прослухали початок, що ти не почув теж? Скажи, Ужгорода. Що відвідували? Макс? Ні, це не Макс, це Любомир. Ух, ви ж нашого Любомира не впізнали. Я питаю, чи відвідували ви колись в дитинстві гуртки по рукоділлю? Ну, скажімо, от я відвідував оригамі. У нас сьогодні тема оригамі. Чи ви відвідували щось подібне? Гурток з оригамі, скажімо. Насправді, в мене такого досвіду ніколи не було. З дитинства займалася все, що пов'язано зі сценою, там всякі вокальні гуртки, танцювальні. Юра, в тебе? Ну, в мене теж не було ніякого рукоділля. Я взагалі такий, мама сліпа мені сніжку трохи, але сьогодні буду пробувати все-таки ввімкнути режим праворукості. Ми, до речі, будемо мати нагоду навчитися, насправді, сьогодні у прямому ефірі зробити щось своїми руками. Перш ніж ми перейдемо вже до самого навчання, то хочемо, звичайно ж, відрекомендувати вам наших гостей. Отже, у нас в студії Оксана Лібак, викладач та керівник гуртку «Оригамі» Закарпатського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді і її спритні та вмілі вихованиці. Це Лейла Орос, Ольга Щадей, Вікторія Бабунич та Кіра Мензулич. А спілкуватися сьогодні ми будемо про виставку «Оригамі» по-українські різдвяні фантазії. І детальніше про це, звісно ж, дізнаємося у наших ранкових гостей. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! А також наші колеги зі Львова також мають тематичну гостю. Давайте, хай львівські колеги нам її відрекомендують. Так, у нашій студії вже теж є ранкова гостя Зоряна Степанишин. Це завідувач відділу технічної творчості Центру творчості дітей та юнацтва Галичини. І, власне, сьогодні з цією гостею ми будемо вчитися робити оригамі по-українськи. Ну, до речі, гостя прийшла з армією виробів з оригамі, такі цікаві, колоритні. Будемо, власне, дізнаватися, як це зробити і чи може, чи це під силу кожному. А ми починаємо бесіду з нашими ранковими гостями. Отже, пані Оксана, мистецтво оригамі – таке, насправді, нетипове для нас мистецтво, зовсім не пов'язане з нашою українською культурою. Як взагалі з'явилася ця ініціатива і як виникла взагалі ця ідея виставки оригамі по-українськи? Ну, ідея ця з'явилася набагато раніше, ніж у нас, ну, якби був офіційно затверджений рік Японії в Україні. Ця ідея, ну, скажімо так, народжувалася на протязі декількох останніх років, коли мені хотілося зробити якусь таку тематичну виставку, де зосередити свою увагу на якомусь певному напрямку робіт. Тобто не робити якесь широке коло, а, скажімо, роботи якогось такого цільового спрямування. Тобто присвячені Різдву, Новому року, от приблизно щось таке. Ми знаємо, що цей рік – це був рік Японії в Україні. Ну, я просто скористалася нагодою, що це був рік Японії в Україні, і зрозуміла, що мені потрібно виставку зробити тепер, зараз. Хоча завжди якісь є творчі хвилювання, якісь такі думки, що ще щось треба доробити, що ще цікавіше можна поставити, але це завжди так буває. Тому саме цей момент, що офіційний рік Японії в Україні, він мене стимулював до того, що я виставку повинна була зробити в цьому році. А таке запитання, а саме оригамі, воно являється, ну, для України не новиною, не новинкою, але як воно розглядається в самій Японії, тобто перше джерело, це як мистецтво, чи це, можливо, якась терапія разом з тим, що це для Японії? Ви знаєте, це все загалом, всього багато і разом, і мистецтво, і арт-терапія. І творчість така
на рівні технічної. Чому? Бо діток навчають з початкових класів мистецтву оригамі і вважають, що воно дає дуже позитивний стимул для розвитку особистості дитини. Ну, але я хочу таку думку озвучити, що класичне оригамі, яке народилося історично в Японії, в сучасному світі це дуже цікавий, неординарний інформаційний простір. Тобто в рамках цього оригамі існує дуже багато видів творчості, дотичних до оригамі, не завжди сугубо таких, як класичне оригамі, але дуже цікавих, і в якому цьому просторі мають можливість спілкуватися і знаходити цікаві такі спільні теми люди дуже багатьох напрямків творчості, тобто і конструктори, і архітектори, і художники, і математики. То дуже багато дотичних ідей народжується в такому інформаційному просторі, який не завжди можна і чітко описати, що саме це оригамі, наприклад. Пані Оксана, вона не тільки педагог, вона і автор робіт. І хочеться вас запитати, як народжуються насправді у вас ось ці ідеї? Тому що насправді, дивлячись на ці незвичні фігури, я не знаю, насправді, як же ж можна придумати іще щось цікавіше, ніж вже є створено? Ну, ідеї народжуються просто, я би сказала. Я люблю дуже математику, і ці ідеї, вони швидше народжуються в голові, я би так сказала. Тобто це математичні ідеї, це образи. Я тепер розумію, чому в мене не народжується, тому що я гуманітарій, так, до математики не дуже схильна і прихильна, тому, напевно, ви так одразу відповіли на моє питання. Ну, але це насправді не так складно, тому що кожна людина, напевно, народжується з якимись особливими схильностями. Тобто комусь легко оригамі, комусь співати, Бог дав такий дар. Наша львівська гостя також залюбки доповнить нашу бесіду про незвичне для нас, але таке традиційне для Японії мистецтво оригамі. Тож даємо їй слово. Тож, пані Зіряна, знову доброго ранку. Доброго і скажіть, ранку. Як у вашому вже житті з'явилося це таке цікаве заняття оригамі? Звідки взяли зацікавленість? Ну, зацікавилася я цим з 2004 року. Мене запросили в Київ на виставку оригамі. Я туди приїхала як новачок, не вміла нічого і приїхала за досвідом. Насправді це було настільки захоплююче. Там були знані майстри в Україні, які тим займаються, мали вже тоді свої школи. І виставку відвідав надзвичайний повноважний посол в Україні, Японії. Він також був захоплений виставкою і запросив усіх нас на прийом в японське посольство і взяв всі наші координати. Ну, я авансом теж туди потрапила, але все це дало мені такий поштовх, все це було настільки цікаво, захоплююче. Я побачила, як японці шанують своє мистецтво, як вони трепетно ставляться до нього. Все, що є японське, для них це є священним. Вони взяли всі наші координати, і я відчула увагу, опіку. Вони надсилали щороку свої журнали, надсилали папір для оригамі, цікавилися, як у нас проходять виставки, і досі є таке зацікавлення. Ну, а цей рік, як вже сказала моя колега пані Оксана Лібак, був роком Японії в Україні. І японці підтримують будь-які починання, які дотичні до чогось японського мистецтва, до якогось, ну і зокрема до оригамі. А взагалі оригамі, яке ви принесли, це виконані в різних техніках? Є взагалі якісь техніки, як класифікується цей напрямок мистецтва? Технік багато. Класичне оригамі – це є то, що складається із аркуша квадратної форми, і, як правило, воно мало бути без ножиць і клею. Зараз те, що я принесла, я більш таки брала тематичне, новорічне, це кулі, які японською звучать як кусудама, тобто лікувальна кулька. Таких схем, яким робити ці кулі, є надзвичайно багато. І походить воно від того, що якщо в Японії якась людина занедужала, вся родина, колективно бажаючи їй видужання, буквально сідали і майстрували ці кулі, всередину напихали пахучі трави, підвішували над ліжком хворого і так давали свою добру енергетику і колективне побажання видужання. Зараз жодного свята ні в храмі, ні на вулиці, ні в будь-якій оселі не обходиться без цих куль. Маємо, до речі, фотографії ваших робіт, можемо їх переглянути на телеекрані і розкажете нам трішки детальніше, що це.
Ну, це не тільки мої роботи, це роботи орігамістів нашої Львівської області, які були представлені на одній із наших виставок. І це роботи дітей, це не є дорослі роботи, це все учнівські роботи. Виставка була тематична, вона була весняна і, бачите, тут ближче такі, навіть такі великодні роботи, квіткові мотиви. Дуже-дуже українізувалося наше орігамі. І тоді, власно, японці також відзначили, що ми застосовуємо традиційно їхні техніки, але орігамі стало українським. От ви говорили, що це роботи дітей, от ви навчили не один десяток, мабуть, дітей творити такі цікаві речі. Як ви вважаєте, що дитині дає таке заняття? Тобто, там, танці, вони якусь грацію розвивають, і так можна говорити про кожне якесь таке заняття дитяче. От що може, які якості можуть з'явитися у дитини після того, як вона якийсь певний період часу буде займатися таким заняттям? Ну, насправді, заняття руками – це є надзвичайно важливо, тому що розвивається насамперед дрібна моторика рук. І воно дуже позитивно впливає на розвиток всіх процесів мислительного процесу мозку. А орігамі – це таке мистецтво, де треба робити одну операцію однакову обома руками. Кажуть, що в нас одна півкуля відповідає за логіку, друга – за творчість. Так от, коли ми робимо обома руками однакову операцію, у нас відбувається інтеграція півкуль. І воно і творче, і логічне об'єднується. Поки ми тут заговорили цікаво про орігамі, наші колеги вже почали щось там майструвати власноруч. Тож, Ужгороде, чим зараз займаєтеся? Дійсно, поки ви спілкувалися зі своєю гостею, а ми уважно слухали вашу бесіду, наші юні орігамістки, не знаю, якщо є така професія, вже взялися до справи. Як ви бачите, щойно вони побачать аркуш паперу, ножниці і клей, одразу беруться до роботи. Дівчатка, скажіть, будь ласка, питання до Вікторії. Вікторія, а чим саме от тобі подобається орігамі? Мені подобається тим, що тут можна розм'яти руки, чогось навчитися, ну, ще багато чого можна знати. Також нам Оксана Андріївна розказує на гуртку дуже багато чого, що можна робити з папіру, ну, більше такого нічого інтересного нема. Олічка, чи комусь із своїх батьків, а можливо з рідних, ти запланувала в подарунок ось виріб орігамі? Так, я недавно зробила своїй мамі ялиночку новорічну з прикрас. Зверху була зірочка. І мама понесла її на роботу, показати всім, яку я її гарно зробила. Не зламала, поки несла і верталася? Ні. А скільки часу ти витратила для того, щоб зробити такий подарунок? Два уроки. Два уроки. Досить багато часу. Пані Оксана, ви зазначали, що в Японії дітей цьому мистецтву вчать із маленьких років. А як наші діти? Чи придатні, здатні вони навчитися цьому мистецтву? І як довго в них триває цей процес навчання? Наші діти абсолютно здатні будь-до якої творчості. Це показує досвід. Наші діти всі дуже талановиті, але на мій погляд, наші діти дуже зайняті. Їх забагато навчають в школі, і вони просто деколи не мають можливості знайти для себе якусь таку справу, яка їм до душі. Тобто їх просто перегружають інформацією. Ну, тому, але все-таки, на мій погляд, орігамі – це творчість, для якої десь потрібно мати якісь початкові задатки, тобто здібності. Але займатися можуть всі дітки. І я стараюсь посильні завдання знаходити для будь-яких дітей, щоб їм було цікаво. Тобто індивідуальний підхід практикую. Ну, дійсно, для того, щоб зробити ось такий масштабний виріб, я думаю, не одну годину доведеться провести за столом. Не всі дітки мають таку властивість бути такими всичливими і виконувати завдання. У нас є питання від наших колег зі Львова. Давайте його послухаємо. Пані Оксана, от, власне, хочеться поцікавитися, на вашу думку, будь-який напрямок культури, який прийшов в українську культуру з іншої країни, він якось видозмінюється. І ось орігамі по-українськи, як воно відрізняється від орігамі по-японськи?
це тим, що сама концепція орігамі – це технологія швидше. А кожен автор привносить, по-перше, своє бачення, а по-друге, це бачення, яке, скажімо, в національній традиції є дуже такі тонкі речі, як, скажімо, поєднання кольорів і форм. Не обов'язково робити, наприклад, віночок для того, щоб це було орігамі по-українськи, а якусь форму, яка внутрішньо відображає от, якесь таке власне бачення, я би так сказала. Чому? Тому що я лише такий приклад можу вам привести, що вишивають люди у всьому світі хрестиком, гладдю, але кожен автор в кожній країні все одно привносить в цей технологічний процес виключно своє бачення. Так і я розумію орігамі, що ми беремо якісь початкові знання, технологію, якісь модулі, якісь знання, і далі це все перетворюємо якби, ну, на власний шалт, я би так сказала. Ну. А для того, щоб ви все-таки змогли дійсно побачити реальну різницю між орігамі по-японськи та орігамі по-українськи, ми разом із нашими гостями люб'язно запрошуємо вас на виставку. Пані Оксана, коли відбудеться виставка і що зможуть там побачити усі, хто туди прийде? Виставка «Урочисте відкриття» заплановано на 27 грудня о 15 годині в Музеї народної архітектури і побуту, адреса Капітульна, 33. Що там ну, побачать глядачі? Це роботи в різних техніках, фотоплакати робіт і деякі такі оригінальні речі, які ну, я зараз не озвучую, бо це буде просто нецікаво. Треба прийти і дивитися, так, спілкуватися про це дарма. Я би хотів зауважити, що виставка триватиме аж до 15 січня, тож навіть львів'яни матимуть можливість до нас завітати і побачити ці дійсно оригінальні. А для того, щоб побачити, що зробили наші юні гості, нам навіть не доведеться завітати на виставку. Ми можемо побачити це вже. Отже, дівчатка, ви готові продемонструвати? Давайте, показуйте. Ну, вони, може, кожна покаже свою роботу для початку, да, які ми взяли з собою. На жаль, просто час нашого спілкування дуже обмежений. Давайте ми попрощаємося з нашими колегами зі Львова, побажаємо їм вдалого робочого дня і далі продовжимо спілкування з нашими гостями. Отож, дорогі наші колеги, дякуємо, що підтримали нашу бесіду і також запросили тематичну гостю. Бажаємо вам приємного і продуктивного дня і побачимося з вами завтра. Вам, вашим наймолодшим гостям, які зранку завітали і показали, як це все можна робити власноруч. І дякуємо за запрошення на виставку орігамі. В принципі, є ще час. Тож, ваші роботи також можна буде побачити на виставці? На виставці ні. На виставці ні. Не буде, тому що, ну, тому що трошки... От. Але дитячі виставки в нас окремо проходять. У нас на теренах центру проходить традиційна виставка від Миколая до Різдва, яка і зараз розміщена. Ну, але ці роботи дівчатка готували якраз до цієї виставки. Дуже гарно, насправді кожна робота по-своєму чарівна, але ось найбільше вирізняється ось ця дивна робота. Це квіточка? Ні, це фейерверк. Ого! Бачите, якщо ви ніколи собі не уявляли, як може виглядати фейерверк з паперу, то ось, будь ласка. Фейерверк без вибухів. Так. І в мене запитання до вас, дівчата. А скажіть, будь ласка, як реагують ваші однокласники, ваші друзі, коли ви їм це демонструєте? Що вони вам кажуть? Чи вони вашим талантом захоплюються? Розкажіть мені, яка реакція на ваші витвори? Коли ми їм це показуємо, вони теж хочуть ходити на цей гурток, захоплюються цим. І деколи ми їм у школі це показуємо, і вони вже вдома самі роблять це. А як перша думка їхня? Вони думають, що це просто зробити? Думаю, що просто, наївні. Але вже пізніше, коли сідають за виготовлення оригамі, то, напевно, розуміють усі складність цього виконання. Ось така цікава ранкова бесіда в нас відбулася. Можливо, дійсно, ви не зможете зробити таке оригамі вдома самотужки. Я, дивлячись на ці витвори, і сама сумніваюся у власних силах. Але все-таки це прекрасне мистецтво. І для того, щоб насолодитися ним, не обов'язково вміти самотужки його виконувати, адже, нагадаємо, 27 грудня о 15:00 відкриється виставка «Орігамі по-українськи. Різдвяні фантазії». І ви можете туди завітати і насолодитися цим мистецтвом сповна. А також у нас є чудовий уже майстер оригамі в Ужгороді. І той, хто хоче навчитися це робити, завжди може завітати до Оксани Лібак.
і навчитися цьому за декілька уроків, я думаю. Основу можна здобути, правда? Ну, якщо ви дозволите, користуючись нагодою, хочу запросити вас всіх і редакції, всіх бажаючих на мою виставку і вам на пам'ять. Дякую! Дякуємо, ми будемо. Дуже приємно, спасибо. Звичайно, пройдемо. Ого! Як нагадування. Дякуємо. Тепер і в нас в редакції буде ось таке оригамі. От тепер будеш ти, Любомир, сидіти, дивитися на нього і думати, як же ж його ламати зробили. Ламати собі голову. Я мушу потрапити на майстер-клас до пані. Це точно, що ламати собі голову. Отже, про виставку оригамі по-українськи, різдвяні фантазії, спілкувалися ми сьогодні з нашими ранковими гостями. У нас в студії була Оксана Лібак, викладач та керівник гуртку оригамі Закарпатського обласного центру науково-технічної учнівської молоді, творчості учнівської молоді. А також були її вихованиці. Це Лейла Орос, Ольга Щадей, Вікторія Бабунич та Кіра Манзулич. Ми дякуємо вам, що завітали до нас в студію, що розповіли нам про це чудове мистецтво. Ну і, звичайно ж, дякуємо, що взяли свої роботи та запросили нас на виставку. А з вами наші любі телеглядачі. Ми ще не прощаємося. Попереду зустріч із наступним ранковим гостем.